Весна – період змін, перетворень і активних дій. У селі Першотравневе Лиманського району з початком саме цієї гарної пори року було вирішено проблему з старою свердловиною, яка вийшла з ладу, розповідає голова Першотравневої сільської ради Валерій Стоїлакі. У нас одна скважина вийшла зі строю, і треба було її встановити, тому що дійсно скважина там, вона дуже важлива для того, щоб п'ятиетажний мікрорайон маленький, ну, все-таки були перепади з водою, і ми, значить, зайнялися скважиною. На місці працювала спеціальна техніка, яка бурила нову свердловину. Роботи тривали протягом місяця, і ось нарешті вона була введена в експлуатацію, продовжує Валерій Стоїлакі, голова Першотравневої сільської ради. На даний момент ми скважину вже зробили, ми її прокачали, вже вода на воду качає башню Рожновського, і вже люди під нього отримують вже чисту і нормальну воду. Крім того, вже розпочалися активні підготовчі роботи із заміни водопроводу у селі Зоря Труда. Вже закупили трубу, яку будуть встановлювати найближчим часом, каже Валерій Володимирович. Водопровод там десь приблизно 850 метрів, труби вже забиті, і треба його там поміняти і дати людям теж нормальну чисту воду. І щоб вже менше було таких всіх можливих робот по водопроводу, тому що труба вже стара, прориви і так далі, це вже поставиш пластик, це вже надовго.